ще одна страшна історія, яка відбулася в Бучі на території церкви. Облаштували братську могилу. В ній поховали вже 67 мирних громадян, загиблих внаслідок обстрілів окупантів. Декого так і не вдалося ідентифікувати. Певно, звільнення в лапках виглядає, на думку росіян, саме так. Після війни на місці мають облаштувати могили і меморіал пам'яті жертв російського фашизму. Ну і рашисти продовжують цинічно знищувати цивільне населення та чинити геноцид українського народу. На ваших екранах поховання у звичайному дворі житлового кварталу міста Ірпінь, в якому в результаті обстрілу загинули мати і син.